Небезпечний джекпот для рівненських правоохоронців. Хотіли повернути викрадений автомобіль, а врешті ще й затримали небезпечного озброєного рецидивіста з наркотиками, на рахунку якого чимало злочинів. А почалося все з того, що поліцейські запримітили у камери спостереження автомобіль, який був у орієнтуванні як викрадений. Звісно, машину вирішили зупинити, направили кілька патрулів, але зась водій не гальмував, а навпаки почав тікати. Практично голівудський блокбастер серед ночі розгорнувся на вулицях Рівного. Було все – погоня, стрілянина, таран машин. Таку веселу програму організував вже раніше неодноразово судимий чоловік, житель одного із сіл під Рівним. Як все почалося? Камери відеонагляду зафіксували авто, яке перебуває у розшуку. Орієнтування передали патрульним поліції, які й поїхали перевірити кермувальника та з'ясувати, як він опинився за кермом вкраденої машини. Та ось такого феєричного розгортання подій вони точно не очікували. Коли поліцейські під'їхали до Ополя, саме цей автомобіль розшукувався, та наказали водію зупинитися, той навпаки натиснув на газ та почав тікати від патрульних. Коли правоохоронці скерували свої машини на переріз правопорушнику, той пішов на таран та продовжив втечу. Водій втікав, втікаючи, пошкодив два службових автомобіля патрульної поліції. Візьми надання, подивись. І в районі Олександрії, в лісовому масиві, він покинув автомобіль. Тож втікати чоловік продовжив на своїх двох. А коли зрозумів, що йому не відірватися від переслідування, дістав зброю і почав відстрілюватися. На щастя, у правоохоронців зловмисник не влучив. А що думав вистрілити в поліцейську? Ну, я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просто не стріляй. Те, що пістолет не спрацює, не входило у плани втікача, переконані у поліції. Копи у свою чергу дістали зброю та зробили попереджувальні постріли у повітря. Нахабний втікач нарешті зупинився та здався правоохоронцям. Пістолет дав осічку, відповідно патрульні застосовували зброю також у відповідь згідно статті 46 закону України про національну поліцію. При встановленні особи виявилося, що правопорушником є рецидивіст. Він неодноразово попадався на злочинах із незаконним обігом наркотиків. Більш того, перебував у розшуку за грабіж. Він у нас підсудний по двом статтям, це 309 зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж. При обшуку затриманого у нього виявили і гроші, і зброю, і наркотики. А на додачу він ще й виявився п'яним. А чого вам так можна? Я тебе не вправдив. Ну так ви ж сіли п'яний перший раз за кермо? Так. А чого ви не зупинялися? Боявся. За попередніми даними, доза алкоголю у крові затриманого у п'ятеро більша за допустиму. Тож не дивно, що у чоловіка був настрій влаштувати погоню зі стріляниною, як у кіно. Зараз втікач під вартою.